голосування 31 березня пройшло без істотних порушень. Це визнали і всі міжнародні спостерігачі. Чесні вибори – це привілеї лише окремих країн, що постали на уламках СРСР. Однак демократія не впала нам з неба. Українці не раз відстоювали власне право на вільний вибір. За це стояли майдани, за це триває боротьба на фронті. Нашою платою за свободу є збройна агресія Росії, країни, яка не знає і боїться демократії. На відміну від Росії, в Україні діє реальне народовладдя. У нас є змагання з кандидатів, змагання ідей і програм. Після Революції Гідності ми забезпечили вже четверте демократичне волевиявлення. Хочу окремо відзначити провідну роль Міністерства внутрішніх справ у забезпеченні законності і порядку під час виборчого процесу. Шановний мій колего, в цьому велика персональна заслуга міністра Арсена Авакова. Ми прямуємо до вільного світу. Мусимо продовжити зміни, започатковані у 2014 році урядом Арсенія Яценюка. Наша мета – це держава з найвищими стандартами свободи, безпеки і справедливості. Для втілення початок 5 років тому реформ важливо, щоб новообраний президент мав безумовну легітимність. Президент, якого визнає український народ, якого поважатиме армія, якого поважатиме весь світ.